Уже вп'яте студенти та викладачі зі спеціальності «Готельно-ресторанна справа» Мукачівського державного університету відзначили День готельєра. Під час святкової програми відбулося й традиційне змагання між студентами всіх курсів кафедри. Бачите готельні номери. Кожен курс робить готельний номер в різному стилі. І спеціальна колегія з журі оцінює їх і перемагає кращий готельний номер. Після цього змагання буде в нас продовжуватися свято. У нас є також релакс-зона, є зона, де будуть малювати різні графіті. Як розповіли самі студенти, готуватися до свята почали одразу після літнього відпочинку. Найважче було обрати стиль номеру, а далі справа за малим. Підібрати елементи декору, наготувати смаколиків та підготувати переконливу презентацію для журі. Ми підготували для вас готельний номер в стилі фламінго. Так як вже літо пройшло і настали холодні будні, ми би хотіли, щоб ви хоч ненадовго, але перенеслися в нашу теплу атмосферу. Ми готувалися дуже емоційно, тому що це свято створено для нас. Нас відповідала ціла група. І, чесно сказати, всі готувалися до цього свята разом. Цей бізнес зараз дуже розвивається і дуже багато є різних закладів, які пропонують ті чи інші послуги. І щоб себе знайти на цьому ринку, ми повинні нашим студентам допомогти. Студенти, це вже п'ятий раз відбувається це свято, дуже багато підходів, бачень з боку студентів. Це навіть для нас інколи це і сюрпризом для цього свята. Але ми всі дуже приймаємо, радуємось і бажаємо їм успіху у цьому такому, скажімо так, складному професійному святі. Студенти кажуть, хоч виконане завдання святкового конкурсу ніяк не позначиться на записах у атестаті, їх це не зупиняє. Щороку, готуючись до свята, викладаються наповну. Адже для них це не робота, а перш за все – улюблена справа. Від початку навчання всіх ознайомили про те, що буде таке свято, і кожен старався, собі підбирав стиль, приносив різні матеріали, щоб зробити цей готельний номер. От. Особисто можу сказати, що ми готувалися досить довго, тому що всі хочуть перемогти, а щоб перемогти, треба мати найкращий готельний номер. У свою чергу викладачі підкреслили, подібні заходи є дуже важливими для майбутніх фахівців готельно-ресторанної справи, адже вони формують найголовніше – практичний досвід роботи. Студенти поряд із навчальним процесом, лекціями, практичними повинні відчути на практиці специфіку своєї спеціальності, сфери, в якій вони будуть після закінчення працювати. І дуже важливо, щоб вони проявляли певну свою креативність, створювали якісь нові продукти або привносили щось нове в ту сферу, по якій вони вчаться. Тому такі свята, вони, я думаю, що дуже важливі в плані розвитку, професійному розвитку студентів.